Тут, на Комайських островах, живе справжній дракон. Страхітливий вигляд та агресивний характер. Знайомтесь, це комодський варан. Цей хижий лускатий плазун є найбільшим представником роду варанів. Унікальні розміри рептилії – основна її особливість. Варан має близько 60 загнутих назад, сплощених та зазубрених зубів. Саме завдяки їм він легко викушує цілі шматки з тіла жертви. Попри гострі зуби, ящерка також володіє тонким нюхом. Для визначення запаху замість ніздрів використовує мову. Варан транспортує пахучі молекули до органу нюху. Він вловлює аромат плоті на відстані в кілька кілометрів. Шлюбний період настає в липні-серпні. Він починається з битв самців за право на розмноження. За розмірів і ваги варанів, парування – це непростий, незграбний процес. Після копуляції жіноча особина відразу починає шукати місце, куди можна відкласти яйця. Кладка варана – це 20 великих яєць. Протягом 8 місяців плідного формування дитинчат самка охороняє свої яйця. З'явившись на світ, дитинчата варана розбігаються і залазять на сусідні дерева. Це єдине місце, де вони можуть сховатися від дорослих рептилій.